Знизу всіх зустрічає вказівник, що це музей Криївка. Коли підіймаєшся вгору, то побачиш пам'ятний знак і хрест. Самої ж Криївки не видно. Голова Коломийської районної ради Роман Дячук каже, що це місце святе для кожного прикарпатця. Потрібно, щоб про нього знали усі. Кожен галичанин повинен бути тут, тому що це є колиска національно-визвольного руху. Тут молоді хлопці, які могли жити, які могли десь йти на компроміс своєю совістю, могли служити тій владі, але вони вибрали шлях боротьби за незалежність України. На жаль, поклали своє життя і просто чудово і хвала тим людям, які відновили цю прекрасну боївку, яка має чудове конструктивне впровадження і чудово збереглася, до речі, що дуже дивно. Підтримує його і заступник голови Станиці братства УПА Ярослав Сорич. Він каже, що такі місця повинні бути внесені до всіх туристичних маршрутів. Люди мають знати правду про важкі часи в історії нашої держави. Якщо я представляю наше братство УПА, а Мирослав Сенч з нами, то він сказав, це є місце сили. Це місце сили нашого духу, наших патріотів, які несуть ту іскру, яка не вмирає і не згине. Це наша стиль боротьби, це наша шана нашим воїнам. А з днем відроджується, як казав Мирослав Семч, з тої крові вже росте покоління молоде, загартоване до бою. Староста Рунгурів Василь Фенен розповів про Криївку багато цікавих фактів. Зокрема, зазначив, що вище була ще одна. І коли цю Криївку оточили НКВД-сти, то про верхню й не здогадувалися. Однак там всі патріоти також загинули. Тому саме це місце є святим для населеного пункту. Ми широку першу неділю після Покрови відправляємо тут панахиду. Відправляли спочатку на отут біля цього хреста. Це одна Криївка тут була, біля 50 метрів звище була друга Криївка. Потім у 2002 році родичі, ініціатори, старші люди такі села, виникла така ідея, і ми поставили той хрест унизу. Тому що коли наші герої тут повістрілювалися, то їх стягнули там і там погрузили на машину. І старші жіночки, старші люди не могли сюди підніматися, і постійно ми відправляли панахиди біля того хреста. І багато я чув після тої відправи, що таких побажання людей, старших родичів, щоб відновити Криївку. І цього року з допомогою колективу Коломийського лісгоспу і нашими жителями села ми Криївку відновили. Велику роботу у будівництві Криївки провів Коломийський держлісгосп. Староста Рунгурів зазначив, що без лісівників не вдалося б так швидко і якісно збудувати Криївку. Золоті леви Чорної сотні подбали про пам'ятник. Тепер кожен може прийти в це урочище та віддати шану пам'яті героям-українцям. З Рунгурів Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».